Найближчі півгодини ми хочемо присвятити тому, в якому саме становищі знаходяться українські біженці, які виїхали у Польщу, Чехію та Німеччину. Це буде такий будуть такі інформаційні півгодини. Ми хочемо поговорити і про те, якими є виплати, і чи є можливість працювати, яким чином вони, українці, які були змушені поїхати з України, як вони мають реєструватися і так далі. Тож, у нас буде три спікера. Зараз з нами на зв'язку Юрій Банахевич. Він є власним кореспондентом агенції «Укрінформ» у Польщі. Пане Юрію, добрий день, чуєте нас? Вітаю, добрий день, чую вас добре. Так, ну, з того, що ми розуміємо, що насправді у Польщі більше 2 мільйонів українських біженців, чи можете ви розповісти саме про те, що їм треба зробити? Ну, от, наприклад, жінка з дитиною виїхали у Польщу, і от що далі вони мають зробити, на які виплати вони мають право? Так, дійсно, в Польщі найбільше українців, які прибули з України після початку російського вторгнення до нашої країни. Станом на сьогодні в Польщі прибуває десь приблизно понад 2,6 мільйона наших громадян. В основному це жінки і діти. Ось що потрібно розуміти, що після перетину українсько-польського кордону, але також і, наприклад, якщо українці перетнули і кордон з іншими країнами, але потім в'їхали в Польщі, насамперед треба розуміти, що на самому кордоні в паспорті ставиться печатка, тобто це видно, що людина перетнула кордон до Польщі після 24 лютого, після початку російського вторгнення. Ось на кордонах є дуже багато волонтерів з України, з інших країн, які допомагають фактично від самого початку зрозуміти, яка ситуація, тому що не всі знають польську мову, не орієнтуються в польських реаліях, тому допомога максимальна, починаючи від безкоштовної сім-карти з інтернетом, яку можна отримати на кордоні, чи, наприклад, у Варшаві вже коли по приїзду, і в інших великих містах на вокзалах можна отримати, наприклад, сім-карти безкоштовні і так далі. Помешкання – це, напевно, одне із головних таких питань, досить проблемних, які вже зараз можна так відверто говорити, тому що, оскільки дуже велика кількість українців прибула сюди, ось вже, наприклад, вільного житла, складно знайти вільне житло, особливо по великих містах, як Варшава, Краків і так далі. Тому зараз, наприклад, польська держава вже просить інші країни Євросоюзу допомогти Польщі, наприклад, намагаючись певну частину українців попросити переїхати до тих країн. І деякі країни згоджуються, з деякими країнами треба ще спілкуватися, щоб вони захотіли прийняти певну частину наших громадян. Я зрозумів, я вас трошечки переб'ю, а от чи могли ви розповісти, от саме ті українські громадяни, які залишаються у Польщі, чи є у них, що вони мають зробити для того, щоб у них був дозвіл працювати, наприклад? І також хочу нагадати про таке важливе запитання щодо того, чи мають вони право на якісь соціальні виплати для того, щоб якось підтримувати себе. Закон про допомогу українцям, який прийняв польський Сейм на початку березня, він передбачає, власне, те, що українці, які прибули до Польщі після початку агресії, вони автоматично перетину кордону, автоматично їм дається право на легальне перебування в Польщі на 18 місяців, тобто це півтора роки, і з правом на роботу. Ось вони мають автоматично можливість працевлаштовуватися в Польщі на тих самих підставах, як і громадяни Польщі. Ну, звісно, якщо є якісь спеціальності такі, де потрібні якісь додаткові знання, то може бути проблема з працевлаштуванням. Натомість ринок праці відкритий, і агентства працевлаштування надають можливість українцям працевлаштовуватися. Звичайно, це не є якісь високоінтелектуальні спеціальності, але знайти роботу можна. До речі,
по спеціальностях вже до того закону було прийнято поправки, і, наприклад, дозволяється медикам українським працювати за фахом, надаючи підтримку українцям, які прибувають до Польщі. Тобто ті українці, які будуть потребувати допомоги, їм зможуть надавати допомогу українські лікарі, яких працевлаштовуватимуть також тимчасово, на тимчасовій основі. Соціальні пільги, про які ви запитали, це спочатку треба обов'язково зареєструватися, бажано зареєструватися в системі польського страхування, так звана ЗУС, польською мовою система, і там надається ідентифікаційний номер ПЕСЕЛ польською мовою. Ось, і з тим ПЕСЕЛем фактично вже можна досить спокійно рухатися по Польщі, і українець, українка отримують дозвіл до безкоштовної польської медицини, до навчання безкоштовного в школі і в дитячих садочках. Звичайно, що польські органи влади чи місцеве самоврядування йдуть і на зустріч і тим, хто не має цього номера ПЕСЕЛ так званого. Але бажано все ж таки його отримати, тому що після цього можна буде ще претендувати, наприклад, на одноразову соціальну виплату в розмірі 300 злотих на кожну людину. Це такі, такі свого роду підйомні в Польщі. Це невеликі гроші, це десь приблизно 2 тисячі гривень, трошечки більше на одну людину, але все ж таки це щось. Крім того, в Польщі люди можуть оформити ще допомогу від ООН. Це приблизно, я думаю, що це не тільки в Польщі, а теж, напевно, в інших країнах, куди виїжджають українці, це в районі в Польщі, це, наприклад, виплата у розмірі 700 злотих, це приблизно 5 тисяч гривень. І крім того, за польським законодавством це теж вже було прийнято така поправка в законі про підтримку українців, про те, що діти до 18 років українські також отримуватимуть щомісяця, якщо батьки, звичайно, оформлять в органах страхування, допомогу щомісячно на дитину у розмірі 500 злотих. Це, знову, це приблизно 3,5 тисячі гривень. Тобто якась базова допомога є. Натомість з житлом, звичайно, тут немає ніякої жодних норм, в залежності від того, де людина знайде можливість проживання, хтось когось бере на квартиру, хтось десь за якусь помірковану суму платить тільки комунальні послуги, хтось десь проживає в великому комусь готелі, комусь такому робітничому чи цього. Тому абсолютно немає жодних тут норм, кожен випадок індивідуальний. Хтось, наприклад, власники житла повністю оплачують і проживання, і перебування, когось просять платити комунальні послуги, а кого хтось по повній, як то кажуть, програмі може платити. Тому, звичайно, що перших кілька місяців це виглядає досить нормально, польське суспільство відкрилося для українців і приймає, натомість можна вже прогнозувати, якщо та ситуація триватиме трошки довше, то українці повинні будуть змушені шукати якусь роботу, щоб змогти прокормити свою сім'ю. Я так то бачу, тому що тих грошей, які все ж таки виділяє польська держава, не є достатньо для того, щоб, на жаль, не є достатньо для того, щоб можна було нормально проживати в Польщі. Пане Юрію, дуже дякую вам за цю розмову. Ми зараз будемо вже переключатися, говорити про Чехію. Нагадаю, з нами на зв'язку був Юрій Банахевич, власний кореспондент агенції «Укрінформ» в Польщі. Ми говоримо саме про те, яким чином, які умови саме українських біженців, тобто українських громадян, які мусили виїхати з території України через війну, яку тут розв'язали Росія. Зараз до нас приєднується Сергій Стеценко, він є кореспондентом Радіо Свобода в Чехії. Пане Сергію, добрий день, чи чуєте нас? Добрий день, так, чую. Перше ж, я запитую наших експертів майже одне і те саме. Яка кількість, як можна оцінити, яка кількість вже українських біженців у Чехії? І насправді, давайте з цього почнемо, про яку фінансову допомогу можна говорити з боку саме Чехії? Дивіться, значить, тут є офіційна інформація, неофіційна. За офіційними даними МВС Чехії, після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну виїхало до Чехії понад 200 тисяч українських біженців. Цікаву інформацію нещодавно давали мобільні оператори чеські, і
говорили про те, що от зареєструвалося за мобільними телефонами вже близько до 300 тисяч, і це означає, що не всі біженці, які виїжджають зараз з України до Чехії, наприклад, реєструються і отримують ось ці візи і фактично оформлюються як біженці. Значить, стосовно допомоги, українці, які сюди приїздять, якщо мають бажання отримати це не статус біженця, а отримати довгострокову візу, спочатку вона називалася візою терпимості, зараз формат цієї візи змінився, офіційна назва, але по суті це нічого не змінює. Значить, ці люди за бажанням можуть отримати від держави чеської 5 тисяч крон, це 200 євро або десь ну приблизно 6,5 тисяч гривень. Тобто всі, хто отримує оці візи, які українці отримують на рік, можуть протягом поки що півроку, щомісяця отримувати таку суму. Перша оплата, по-моєму, вона виконується готівкою, а всі інші виконуються, оперуються вже через банківські рахунки, які українці так само можуть відкривати безперешкодно в Чехії. Значить, банки чеські так само зробили таку акцію, якщо українець зараз оформлює банківський рахунок, він так само отримує 2,5 тисячі крон. На жаль, я не можу зараз сказати, чи це ініціатива уряду, чи це ініціатива самих банків, але ось 2,5 тисячі гривень при відкритті рахунку і по 5 тисяч крон, я перепрошую, і по 5 тисяч крон щомісяця має змогу отримувати українські біженці. Так само скажу про соціальну історію, значить, всі біженці, які з України, отримують автоматично чеське медичне страхування, воно називається ВЗП, і ну от я, наприклад, так само з цим стикнувся, тому що один із членів моєї родини потребував лікування, і було дуже складно після того, як розпочалося повномасштабне вторгнення, проводити його в Україні, тому нам довелося виїхати до Чехії. І скажу, що ця процедура працює після оформлення цих документів. Ви отримуєте страховку, і з цією страховкою вже безпосередньо йдете до лікарні, і там надаються медичні послуги абсолютно безкоштовно. Тому в цьому Чеська Республіка, звичайно, дуже допомагає біженцям. А от щодо того, щоб працювати саме в Чехії, які там умови? Працювати так само, ось буквально з 21 березня до 21 березня поки ще не було якось, скажімо так, цю процедуру розроблено чеським урядом стосовно працевлаштування. От 21 березня всі біженці, які там пройшли реєстрацію, оформили цю особливу візу, зможуть працевлаштовуватися без обмеження взагалі. Тобто, якщо до цього потрібно було оформлювати якусь там картку працевлаштування, то нині абсолютно без проблем воно можуть працевлаштовуватися, тому що, як казав ваш попередній спікер, так само час іде, і дуже багато людей, які приїздять зараз сюди, вони самі зголошуються працювати, вони кажуть, дайте нам роботу, ми будемо працювати, ми будемо оплачувати житло. Тобто зараз, в принципі, та й чехи самі, у мене є декілька знайомих, чиї знайомі приїхали так само до Чехії, і ми намагалися там знайти їм роботу, і чехи абсолютно відкрито допомагають з цим, знаходять роботу, допомагають житлом. Тобто поки що з цим, принаймні, проблем немає. Є невеличкі, ну це не проблеми, але от з виплатами оцих 5 тисяч крон в центрах, наприклад, в Празі, дуже багато бажаючих отримати ці виплати. І були навіть деякі конфлікти біля цих центрів, де видають ці гроші, тому що людей приїздить багато, люди втомлені, люди з-під обстрілів. Тому зараз чеський уряд радить якщо є така можливість, їхати десь в якісь маленькі міста отримувати цю допомогу, тому що ну бажаючих дуже багато, тому ну і великі черги, зрозуміло. А от з точки зору, так ми говорили перед вами. Ми говорили саме з кореспондентом з Польщі, так і зрозуміло, що там більше 2 мільйонів українських біженців. А ви от говорили тільки що про те, що офіційно 200 тисяч, і можливо, що їх там 300 тисяч. А яка саме ситуація з житлом? Чи є у цьому проблема? Тому що зрозуміло, чому вона є у Польщі, і зрозуміло, чому вона може бути у великих містах. Ну тому що люди все-таки тяжіють до того, щоб залишатися у великому місті. От яка ситуація саме в Чехії з цим?
Значить, по житловому фонду на самому початку в центрах реєстрації біженців були організовані чеським урядом такі своєрідні черги на житло. Тобто людина, коли приїздила, перший отакий фільтр входу в цей центр був, чи є у вас житло. Якщо там люди приїздили, у них тут були, чи є, точніше, живуть родичі, ця процедура відбувалася трішки швидше. Якщо житла немає, то тут була організована державою, значить, пошук житла, і він надавався. Однак, я можу зараз точно говорити про Прагу, про регіони знаю менше. В Празі житловий фонд, умовно кажучи, безкоштовний, фактично закінчився десь на другий-третій тиждень. Тобто все безкоштовне житло, воно було, тобто люди туди заселялися. І, в принципі, зараз так само досить складно знайти, безкоштовне, практично неможливо зараз, принаймні, в Празі знайти. За гроші можна знайти, є квартири. Тобто в цілому з цим проблем немає, але от саме з безкоштовним, там люди, які приїздять там з багатьма дітьми, які поки що не можуть працевлаштуватися, і зрозуміло, що на 5000 крон зняти квартиру і жити, і харчуватися неможливо. Тобто існує ця черга на безкоштовне житло, однак, як я сказав, десь на другий-третій тиждень вже була інформація, що практично воно закінчилося. Скільки коштує от в середньому, якщо говорити про те, щоб орендувати житло, ви знаєте про Прагу, от про які суми ми маємо говорити? Йдеться, якщо це передмістя, тобто я думаю, що це десь 10-15 тисяч крон, на гривні це, рахуйте, 12-16-17 тисяч гривень на місяць. Зрозуміло. Знову ж таки, можна, це така середня цифра, можна знайти дешевше, дорожче. Зрозуміло, що можна знайти, але от в середньому така. Тобто це вдвічі, по суті, більше, ніж там та виплата, яку дає чеська держава. Зрозумів. Пане Сергію, дякую за те, що приєдналися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами на зв'язку був Сергій Стеценко, кореспондент Радіо Свобода в Чехії. Це такі півгодини, які ми вирішили присвятити, зробити такими інформаційними про те, в яких умовах саме перебувають українські громадяни, які мусили виїхати з України саме через те, що Росія розв'язала тут війну. Вже до нас вмикався наш колега з Польщі і розповідав про те, що насправді так, Польща прийняла вже більше 2 мільйонів українських біженців, це переважно жінки та діти. Також ми розуміємо, що якщо ми говоримо про більше, ніж 2 мільйони, то вже ж є проблема з житлом, є проблема з роботою, але ми говоримо більше про великі міста. І також така ж саме проблема виникає і в Чехії, мається на увазі, що зрозуміло, що люди тяжіють до того, щоб їхати до столиці, тобто до Праги. Хоча от з того, що ми знаємо, що насправді, якщо українці їдуть в менші міста, в маленькі, то там можна і отримати ті виплати, і знайти дешевше житло, і також роботу. Зараз до нашого ефіру доєднується Ольга Танасійчук, кореспондентка Укрінформу в Німеччині. Пані Ольго, добрий день, чи чуєте нас? Добрий день, чую вас, вітаю. Вітаю. Одні ті самі запитання я ставлю нашим спікерам у цій півгодинці. Тож, розкажіть, які є оцінки, скільки українських біженців вже в Німеччині, якщо говорити про фінансову допомогу, якою вона може бути саме у Німеччині? По-перше, за офіційними оцінками на сьогодні у Німеччині зараз перебувають 335 578 українських біженців. Це офіційна цифра. Всі розуміють, що це може бути більше. Так що це дані Міністерства внутрішніх справ, відповідно. Що стосується допомоги? По-перше, не всі біженці встали на облік, так скажімо. Вони і не зобов'язані це робити. Тому що протягом 90 днів, і це постійно підкреслюють у Німеччині, українці можуть перебувати абсолютно офіційно на території ЄС відповідно Німеччини за безвізовим статусом. Але тут є такий нюанс, який треба знати тим, хто, мабуть, зараз приїжджає. Починаючи з 24 лютого, вони відрахували 3 місяці. Тобто заяву на оформлення дозволу на перебування, згідно із 24-й параграф закону про правовий статус, під який
саме і підпадають українські біженці. Можна, верніше, не можна, треба подати не пізніше 22 травня 2022 року. Тобто залишилося трохи більше місяця. Як воно буде далі, чи будуть вони продовжити цей термін, чи ні, наразі невідомо. Але ті, хто вже зараз є, якщо вони планують подати заявку на отримання притулку, вони мають зробити це не пізніше 22 травня. І ще один нюанс, який треба знати, тому що дехто приїхав спочатку і хотіли швидше-швидше це зробити, і подавали заявку на отримання притулку. Цього робити не треба. Українцям це не потрібно. По-перше, це дуже складна і така довготривала процедура. По-друге, вона дуже обмежує у правах на пересування, наприклад, навіть по Німеччині, я вже не кажу про Євросоюз. Тобто українців зараз оформлюють за максимально спрощеною процедурою, відповідно до цього параграфу 24 закону про правовий статус. Так що, якщо ви приїхали, якщо люди приїхали, не треба відразу бігти і намагатися отримати притулок. Статус притулку. Олексію? Так, Ольго, скажіть про фінансову допомогу. Я так розумію, що є така підтримка з боку Німеччини, тож на які суми можуть розраховувати українські громадяни, які приїхали саме до Німеччини? Речова допомога і грошова допомога дійсно надається, починаючи з березня, соціальні служби і громади, де проживають наші громадяни, які вимушені були рятуватися від війни. Це, в принципі, зараз. Але є такі базові суми, на які можна, скажімо так, розраховувати. Тобто, значить, дорослому на місяць 367 євро, якщо він один. Значить, якщо це подружжя, наприклад, сімейна пара, то по 330 євро. Ну, люди живуть разом, вони витрачають менше. Тобто, розрахунок такий. А якщо, значить, дорослі віком до 25 років, які мешкають з батьками, буде нараховуватися 294 євро. А підлітки 14-17 років – 326 євро. Діти від 6 до 14 років – 326 євро. І до 6 років – 249 євро. Тобто, якщо родина приїхала, то виходить якась сума, на яку можна мешкати. Але тут, знову ж таки, є момент, який треба знати. Якщо ви подаєте документи на отримання допомоги, то ви маєте заповнити форми, в яких маєте вказати, чи є у вас якісь інші статки, чи надходження, чи можливість заробити. І я хочу попередити, що це перевіряється. І вже є непоодинокі випадки, коли українцям відмовляли в наданні допомоги. Саме в яких випадках відмовляли? Наприклад, якщо людина приходить і по ній, вибачте, видно, що вона не така вже, тому що це допомогу надають тим зненудженим, да? Тобто тим людям, у яких дійсно немає грошей, насправді. Якщо людина приїхала, це треба вказати. Якщо вони вкажуть, то це перевірять і буде ще гірше, ще дорожче, вам я можу попередити, то треба вказати, чи є в вас машина, яку ви завезли, що це за машина, да? Чи є в вас яке житло вже, бувають же ж люди, яких вже є якісь там статки і житло в Німеччині, чи є в вас можливість заробити, тобто це все враховується. Скажімо так, авуари, які зараз знаходяться в Україні, вони зараз не вважаються такими, які можна використати. Але, в принципі, навіть якщо ви подаєте заяву на соціальну допомогу і вказуєте, що у вас в наявності є грошові кошти, скажімо, на понад 200 євро, да, або там золото чи щось таке, цінності, да, то вам запропонують спочатку використати ці гроші, а потім вже подавати на майно. Тобто, в принципі, німці теж не хочуть витрачати якісь свої зайві гроші на людей, які можуть себе самі прогодувати і підтримати. Зрозуміло. А от щодо роботи, в нас тут є дві хвилинки ще, чи є можливість саме працевлаштуватися, яким чином можна працевлаштуватися біженцям з України? На жаль, ми використовуємо це слово «біженці». Так воно і є, біженці. Насправді робота, можливість така є. І це закріплено якраз цим 24-м параграфом. Тобто це абсолютно спрощена процедура, це унікальна ситуація. Українці можуть відразу шукати собі роботу. Інше питання в тому, чи можуть вони її знайти. І що стосується якихось професій, які потребують підтвердження дипломів,
ну, це з вищою освітою люди, медичні працівники освіти і всяке таке решта. Це тривалий процес, і це не позбавляє в даній ситуації необхідності підтверджувати свою кваліфікацію. Тобто можливість влаштуватися за фахом високопрофесійним професійним фахівцям, ну, мала, скажімо так, я не можу сказати мінімальна, але мала. Наразі є маса порталів і на міністерствах, в кількох міністерствах внутрішніх справ і труда є відкриті українською мовою сайти, які можна подивитися. Там якісь є пропозиції. Потім є така структура Alliance for Ukraine. Вони теж щось пропонують. Багато благодійних організацій, які намагаються знайти пропозиції про роботу і запропонувати їх українцям, які приїхали. Скільки людей, скільком людям вдалося працевлаштувати, я вам не скажу. Я просто, в мене такої статистики немає. Хто комусь дійсно це пощастило, але так, щоб це було масове явище, я би це не сказала. Зрозуміло. Пані Ольго, дуже дякую вам за цю інформацію. Нагадаю, слухачам з нами на зв'язку була Ольга Танасійчук, кореспондентка Укрінформу в Німеччині. Ми говорили про те, на які виплати можуть претендувати саме українські громадяни, які поїхали з України через війну. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.